Виконаємо розбір числівника як частини мови. Прочитаємо речення. Зозуляста серебриста сорочок наділа 300. Згадаємо, числівник – це частина мови, яка означає кількість або порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки», «котрий», «котра», «котре». Знайдемо числівник. Зозуляста – яка? Серебриста – яка? Сорочок – чого? Наділа – що зробила? 300 – скільки? Єдине слово, яке відповідає на питання «скільки» і означає кількість – 300. Це і є числівник. Випишемо його. Запишемо числівник. Відповідає на питання «скільки?». Стоїть в початковій формі, тобто «скільки?» – 300. Означає кількість. Скільки сорочок? 300. Значить, він кількісний. Стоїть в початковій формі, відповідає на питання «скільки?», тобто стоїть в формі називного відмінка. Числівник пов'язаний з іменником сорочок. Сорочок скільки? 300. Наділа кого що? Сорочок. Тобто числівник 300, якщо він пов'язаний з іменником в непрямому відмінку, є другорядним членом речення. Ми виконали розбір числівника.